Представляєте, це все лише за 4300 гривень. Це акумуляторний у нас тример з 2 акумуляторами по 4 ампера. Зарядка так само йде в комплекті. Одного акумулятора нам вистачає на косіння приблизно десь на півгодини. Тобто 2 акумулятора і ми будемо косити 4 години. Тобто, ви представляєте, да? 4 години. Годину косіння. Тобто, дивіться, який потужний акумулятор здоровенний. Це у нас ProCraft. 3 роки дають гарантії. Вони батарейка з індикацією заряду. Ось бачите, показує нам наскільки вона заряджена. Безщітковий двигун. 3 роки дається гарантія. В комплекті диск з побідітовою напайкою. В комплекті у нас катушечка з ліскою. Тобто захист. Все як має бути. Штанга у нас іде двохсоставна, з 2 частин складається, що багато місця не займає, якщо вам треба десь її перевезти чи на дачу, чи в якесь село, машину собі кинув, склав, багажник кинув, собі красота. Лише 4300 гривень і 3 роки дається гарантія.